чекати. Та зараз Знімали, не треба двох. Я Dade! Ciekawe, jakie są koty. Marek! Dawaj! Ja Крутим! Надика! Це накади! Ти крутим, галька! Ми це пропустили! Де ти був? Так! Якщо весело живеться, якщо весело живеться, робить то. Якщо весело Все живеться, пропустили! А видите, якщо пачка є. Покаж відео. Зніма мене. усміхнеться, якщо весело живеться, Боже! Маша. Привет. якщо весело живеться, якщо весело Зараз живеться, знову впаде. усміхнеться, якщо весело живеться, живеться, кричить гей! А ну дай, зараз віддам. А ну дай мені! А зараз віддам. А яке ці стакани? Чай зараз мені окреме відео, там 20 секунд. Я типа в тому сяду, надую і отак Настя, видав. чия ряба? Чия ряба? Ти маєш ту